У разі перелому, запалення апендициту, інсульту чи інфаркту у вас ніхто не повинен питати про місце реєстрації та наявність грошей, кажуть чиновники. Втім, для цього медикам доведеться рахувати кожну копійку. Кожна копійка, яка отримана в лікувальному закладі як благочинний внесок, має обов'язково потрапити на рахунок, а не бути необлікованою. Серед усіх лікувальних закладів обласного центру найбільше безкоштовних послуг надає міська лікарня. Там щодня лише у травмпункті надають допомогу без грошей півсотні людей. Окрім рівнян, сюди час від часу потрапляють росіяни, білоруси та навіть німці. У Рівненській центральній міській лікарні за 10 днів на безкоштовну допомогу витратили 100 тисяч гривень. Однак є 10 дороговартісних препарати, які пропонують хворим купити за власний кошт. Тут порахували 300 тисяч гривень бюджетних коштів, цілком би вистачило, аби невідкладна допомога для пацієнтів нічого не вартувала. У лікарні, окрім бюджетних коштів, знайшли й інші джерела фінансування. З часів епідемії свинячого грипу у закладі залишилося 300 тисяч метрів марлі та майже на мільйон гривень ліків проти грипу. Їх можна було б використати і нині, дещо змінивши призначення. Керівництво області звертається до централізованої поставки, звертається до Кабінету міністрів, щоб відмінити цю постанову і дати можливість використати ці кошти для невідкладної допомоги. Цю марлю використовувати для операцій, наприклад, ці медикаменти, які там є для лікування хворих при поступленні і так далі. Вони всі потрібні медикаменти. Ми навіть переживаємо, тому що деякі медикаменти можуть в 9-му місяці вже закінчитись. При цьому медики переконані, кошти від спонсорів та благодійників залучати необхідно. Окрім того, треба активізувати роботу лікарняних кас, аби сплачуючи 25 гривень на місяць, можна було раз на рік полікуватися на суму у 1500 гривень. Але допоки цими послугами користуються лише самі лікарі. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».